зараз ми знаходимося в Криворізькій міській лікарні номер 2. В народі називається «Тисячка», що нас сюди сьогодні привело. В минулому році я займався журналістськими розслідуваннями по торгівлі дизтопливом, яке продавалось незаконно на незаконних заправках. Це були такі кіоски з діжками, ціна топлива була занижена. І мені про ці заправки повідомили активісти і небайдужі мешканці міста Криворога. Також вони повідомили, що кришує ці заправки прокуратура і вже нова поліція. Дійсно, не повідомили, що заправку здійснює поліцейський Василь Гапоненко. Це бережді, тому що кришування здійснює прокуратура номер 3. І ось сьогодні, даже можна сказати вчора, ці події отримали подальший розвиток. Був побитий молодий хлопець, який зараз знаходиться в лікарні, і це побиття пов'язано саме з крадіжками дизтоплива на підприємствах і незаконна реалізація. Можете розповісти свою історію, що з вами сталося, хто вас побив і коли? Так, звісно. Вчора вранці, приблизно о 5:30, я їхав на роботу, як завжди, заїжджаю в кіоск, беру каву, і потім, після того, як випили каву, їду на роботу. І от їхав я до зупинки, вийшов, все, взяв каву. Тільки почав відходити від кіоску, як до мене підійшла група людей, приблизно 7-8 осіб. І почали мене принижувати та звертатися до мене з нецензурною лексикою. Після чого почали наносити удари по голові. Пару тих осіб, двох осіб я знаю. Це Агапоненко Василій, співробітник нинішньої поліції, та Адамчук Віталій. Інших ви не знаєте? Інших я не знаю, але якщо побачу на лице, то я зможу підтвердити, що це були вони. Так. Потім почали мене гуртом бити. Перед цим, десь неділі три назад, до мене під'їжджали цей Агапоненко Василь і Віталій, то вони під'їжджали і хотіли, щоб я на них працював, возив до них дизтопливо. А вони прямо на роботу до вас туди під'їжджали? Ні, вони на зупинку, там, де я завжди п'ю каву, але це було посередині білого дня. Десь навіть це було приблизно після 7-ї години вечора, я був вже після роботи. Роботи вони вимагали, щоб ви на них працювали? Щоб я на них працював, так. В чому заключається робота? Щоб я брав на предприятті дизтопливо і возив до них. Як брав? Скуповував, крав і віз до них. А куди саме вони просили везти це дизтопливо? Куди саме вони мені не казали, але сказали, щоб я просто на них працював. Після чого вони мені погрожували побити мене молотком, але до молотків не дійшло, дійшло тільки до кулаків. А як ви потрапили в лікарню? Ви самі приїхали, швидко викликали? Після цього побиття я пішов на роботу, спочатку почувався більш-менш. Але потім пройшов медичну комісію, ту, що завжди проходимо перед робочим днем. Ось, взяв путівку, поїхав на лінію. Потім мені стало зле, почало поморочитися в голові, почало нудити мене. І я звернувся до медичного пункту на виробництві. І звідти мене вже швидкою привезли сюди в лікарню. Скажіть, які травми у вас, який діагноз вам в лікарні поставили? Діагноз мені поставили. Які у вас ушкодження? Діагноз поставили закрита черепно-мозкова травма та струс мозку, вибита, ушиб верхньої щелепи,
Ось. Ну, а також зуби. Побили зуби, синці, ссадини. Фізичні ушкодження. Дякую. От ви бачите, корупційні схеми працюють. Оновлена поліція задіяна в цих схемах. Коли я писав прокурору Кондратову заяву про злочин, саме про торгівлю дизпаливом, і активісти вказували на те, що цю торгівлю кришує поліція та прокуратура міста Кривого Рогу. Майже рік пройшов, ці факти підтверджуються. Також от в документах в мене є рішення суду, коли конфіскували одну заправку на Ілічівській біля прокуратури, де керівником є Кондратов, прокурор. Її конфіскували, але в райвідділ привезли зовсім іншу заправку. Вони ось так виглядають. Це є все зафіксовано на фото, на відео. Отже, схеми продовжують працювати в місті Кривому Розі і вже доходить не тільки до незаконної торгівлі краденого топлива, а вже до побиття людей. Якщо Генеральна прокуратура не буде реагувати на це, наступний крок – це вбивство. Зараз ми знаходимося біля заводу «ArcelorMittal», це колишній завод «Криворожсталі». Ми звернулися за коментарем до прес-служби, щоб прес-служба прокоментувала той випадок, коли побили їхнього працівника, який відмовився співпрацювати з злочинним угрупуванням. Вони вимагали з нього викрадати з цього заводу дизтопливо і відвозити їм. Але хлопець відмовився, і його було вчора зранку побито. Цей хлопець зараз знаходиться в лікарні, ми його вже показували. Він працює на вантажному автомобілі КРАС, і тому от такі злочинці, будемо їх так називати, вишукують водіїв, яких тут працюють на БелАЗах, КРАЗах, щоб вони викрадали топливо і віддавали їм, погрожуючи при цьому. Я впевнений, що багато водіїв погодились на ці умови, але люди бояться за своє життя і погоджуються. На даний час ми знаємо тільки про цього молодого хлопця, який відмовився співпрацювати і бути в цій злочинній групі. Зараз він в лікарні. Отже, висновок з телефонної розмови, що при спілкуванні з керівником прес-служби даного заводу їх не цікавить доля їхніх працівників, які постраждали за територію заводу, навіть із-за того, що хлопець сам відмовився викрадати їхнє ж майно. Вони б несли втрати, але, на жаль, не керівництво, не прес-служба до нас сьогодні не вийшло. Сьогодні, 29 грудня, ми знаходимося біля патрульної поліції міста Кривого Рогу. Прибули ми сюди, щоб взяти коментар начальника патрульної поліції міста Кривого Рогу. Заступник командира 3-го батальйону старшої поліції Самсона Миколова. Це ваш підлеглий Гапоненко Василь Васильович. Гапоненко Василь Васильович, так, працює в 2-й році. Він вам доповідав про події, в яких він приймав участь позавчора зранку? Він був на чергуванні позавчора зранку? Ні. Не був на чергуванні. А чому приїхав на поліцейській машині, що не був на чергуванні? Позавчора? Так. Зранку. Позавчора у нас був вихідний день. Ну, так вопрос к вам. Питання. Чому поліцейський Гапоненко Василь Васильович приїхав на поліцейській машині
і скоював злочин. В даному випадку тяжкий злочин, він побив людину разом іще з сімома. Я перепрошую, звісно. По яким по цьому факту відкрита кримінальне провадження. Людина зараз нейроактивно діє. Відповідно до статті 40 закону України з поліції буде проводитися відеозйомка. 27.12.17 5.30 на 9 кварталі ЖМ ПІВД ГЗК Гапоненко Василь разом з громадянином Аданчук Віталіком жорстоко побили Величко Андрія Ігоровича. Я перший раз сьогодні чую взагалі про цю ситуацію. Якщо є заява від потерпілого, який отримав ті визнання. У мене, на жаль, я представлявся старшим інспектором монітору, але лейтенант поліції сьогодні. Було б добре, якби ви, я розумію, що звернення нема сенсу розписувати на дві сторінки, хоча б ви написали, просимо вас розглянути звернення стосовно дій працівника, ну, як розуміємо, підсумовуємо. І додасте просто пару речей, додасте до звернення ксерокопії, там у кількості, ми підійдемо з вами, зробимо ксерокопію зараз, додасте, ми зареєструємо його, як положено, і тоді вже далі будемо там направляти на компетентні органи, ну, за підсумки, тому що ми його розглядатимемо як звернення громадян, а якщо там є підстави, там направимо на прокуратуру, на слідчий відділ, тобто... Як мінімум його потрібно викликати сюди, задати йому декілька питань, і я думаю, це ваш просто обов'язок відсторонити його від служби зараз. Я вас розумію. Для цього ж зараз ви сюди прийшли, правильно, написати заяву. По даній заяві будемо проводити службове розслідування. Будемо його опитувати. Це все буде. Я в першу чергу ви повинні про цей випадок доповісти начальнику патрульної поліції. Скажіть, будь ласка, ви повідомили начальника Шкробу про цей випадок? Особисто, це ваш особисто підлеглий. Я безпосередньо повідомив заступника начальника управління патрульної поліції Паковського Дмитра Сергійовича, мого безпосереднього керівника, а також командира батальйону. Ви відсторонили від патрулювання? На даний момент відсторонити від патрулювання можна відповідно до наказу, письмового наказу, затвердженого безпосередньо в департаменті патрульної поліції. Ми повинні об'єктивно показувати, розумієте, в чому справа? Так, звісно. А зараз це виглядає так, наче ви його покриваєте. Я його не покриваю зовсім. От я писав на Кондратова повідомлення. Про правопорушення. Про правопорушення. Це стосовно заправок, які працювали у вас незаконно під прокуратурою. Так. Ну, декілька я відпрацьовував проваджень. Це було 1.08.16 року. Так. Чому я сьогодні приїхав сюди? Задати питання Кондратову. Чому він не припинив ці правопорушення, тільки оштрафували? Люди, які задіяні в цих схемах, вони не покарані. Вони продовжили далі працювати. Зараз вони почали вже калічити людей. Наступний крок – це буде вбивство.